подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Домовилися. «Газпром» і «Нафтогаз» урешті підписали нову угоду про транзит блакитного палива, що отримає Київ. Стрибки з мосту, святкові тролейбуси, прикраси зі стразами. Як зустрічають Новий рік в Україні? Скандали, інтриги та сварки. Чим 2019-й запам'ятався європейським політикам і чого вони очікують від року прийдешнього? Газовий подарунок до свята. Україна та Росія домовилися про транзит блакитного палива. Новий контракт підписали сьогодні у Відні. Він діятиме до 2025 року. Докладніше про угоду року розкаже Марина Григорян. Підписанню газового миру між Україною та Росією передував складний і затяжний процес переговорів. Українські політики та міжнародна спільнота прогнозували, що ймовірність дійти згоди до нового року дорівнювала нулю. Однак після зустрічі в нормандському форматі, подробиці яких до слова досі невідомі, з'явився бодай шанс знайти спільну мову. Уже після Парижа тривали чотириденні перемови у Відні, ще два раунди – у Берліні і Мінську. І ось нарешті новий газовий контракт підписано. Згідно з домовленістю, федерація повертає нам борги. Україна відмовляється від частини претензій до «Газпрому». Та головне – блакитне паливо транспортувати продовжує. Ще одна перемога. Для когось, може, й маленька, а для країни велика. НАК «Нафтогаз України» отримав від «Газпрому» 2,9 мільярдів доларів компенсації за рішенням Стокгольмського арбітражу. Гроші вже на українських рахунках відповідно до досягнутих домовленостей. При цьому Україна відмовляється від вимог до «Газпрому» сплатити 7 мільярдів доларів штрафу та не подаватиме новий позов на 12 мільярдів. Як зазначають у владі, завдяки продовженню транзиту бюджет однаково ці гроші матиме. Ми отримали від російської сторони 2,9 мільярдів доларів компенсації, фактично, тобто платежу на виконання Стокгольмського арбітражу на користь «Нафтогазу». Ми отримали контракт на 5 років. В перший рік з гарантованими обсягами прокачки в 65 і по 40 в кожні наступні 4 роки. Щороку «Нафтогаз» отримує понад 2 мільярди доларів за транзит російського блакитного палива. Якби контракт не продовжили, Україні довелося б консервувати частину своєї газотранспортної системи. Новий договір потрібен і Федерації, адже «Північний потік-2» досі не добудований, а без України було б неможливим постачати газ України Європи. Це спричинило б кризу і в ЄС. А отже, зросли б ціни на блакитне паливо і в Україні. Тепер же є перспективи для зниження тарифів. Це закладає дуже важливу основу для можливого зниження подальшого цін на газ, що безумовно може позитивно відобразитися в платіжках простих українців та створити додаткову конкурентну перевагу для українського бізнесу. А головне, Київ показав, що є надійним партнером для ЄС у газовому питанні, вважає міністр енергетики. Україна продемонструвала всьому світу, що ми є надійні, послідовні та той партнер, який виконує свої зобов'язання. Ми зробили все для того, щоб забезпечити безпеку в регіоні. Ми зробили все для того, щоб не було ніяких переривань у постачанні газу, як транспортування території України, так і для наших європейських партнерів. На головну домовленість року вже відреагували в Україні. В опозиційній платформі «За життя» вважають, що тепер першочергове завдання влади – зниження тарифів для населення. Я не хочу навіть розглядати сценарій, коли ГТС не буде працювати, о чем рассуждали некоторые наши политики из прошлой власти. Это преступление перед страной, и то, что состоялось подписание, да, это компромисс со всех сторон, болезненный компромисс, но это необходимо, чтобы были рабочие места и поступление в бюджет, и техническая безопасность нашей страны соблюдена. А я считаю, что у нас должны быть прямые контракты с Российской Федерацией по закупке газа у наших предприятий. Прекратить заводить тот же русский газ через Европу на 100 долларов дороже, чем в основном занималась прошлая власть и прошлое руководство «Нефтегаза». И обеспечить снижение стоимости газа для наших потребителей. Это абсолютно понятно, должно произойти, и мы будем следить, чтобы это произошло. А в уряді вже пообіцяли, новий контракт спонукатиме до зниження ціни на газ на українському ринку. Марина Григорян, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтер».
Підписання нового транзитного договору вже привітало у ЄС. Там наголошують, що угода вигідна усім сторонам. Як прокоментували результати переговорів європейські політики, про це докладно у матеріалі. В Євросоюзі вже привітали підписання нового контракту. Першим у Твіттері схвалення висловив віце-президент Єврокомісії Марош Шефчович, який брав участь у тривалих перемовах з боку Європи. Я вдячний за наполегливу працю і зусилля, спираючись на політичну угоду між Росією, Україною та Єврокомісією, досягнуту минулого тижня транзитний контракт, який забезпечить безперебійне постачання газу в Європу, від 1 січня підписано та скріплено печаткою. Також газотранспортну мирову між Москвою та Києвом відзначила німецька канцлерка Меркель. На сайті уряду ФРН процитована її заява. Радію, що переговори про транзит російського газу територією України, які тривали півтора року, успішно завершені. Продовження з 1 січня 2020-го транспортування Україною блакитного палива є хорошим важливим сигналом для гарантій європейської газової безпеки. У своїй заяві голова німецького уряду подякувала учасникам переговорів. Посередником від Німеччини у перемовах був міністр економіки ФРН Пітер Альтмаєр. Підписання газового контракту обговорили по телефону Володимир Зеленський і Володимир Путін. Про це повідомили в Офісі президента України. Глави держав також згадали про обмін бранцями, що відбувся у неділю. Домовилися негайно перейти до узгодження списків для звільнення українців, які й досі перебувають у полоні. Президенти також висловили сподівання, що цілковите припинення вогню вздовж усієї лінії розмежування на Донбасі вдасться досягти вже найближчим часом. Миру державі має стати головним здобутком року прийдешнього. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик звернувся до українців і привітав зі святами. Це сімейний праздник. Ми зустрічаємо всі сім'єю за одним столом. І, як правило, збираються всі. Я убежден, що наступний рік буде краще, ніж предыдущий, тому що страна потихоньку остиває від націоналізму, від агресії. Йде, пусть небольші шаги, але шаги до миру. Я убежден, що у нас все буде добре. Єдине, звісно, нам потрібно самим трудитися, самим проявляти позицію, самим добиватися того, щоб страна жила краще. Ми це будемо робити. Я желаю всім українцям добра, щастя, тепла в домах, любви і хорошого Нового року. Охоронятимуть спокій святкової ночі і тисячі наших військових на Донбасі. Як готуються зустрічати Новий рік на передовій, чого бажають українцям захисники, розкаже Ігор Левонок. Сільодка під шубою, олів'є. Запікати будемо сьогодні толстолуба в фольгі. Ну і так, пюрешечка з подлівочкою буде. Війна війною, втім свята ніхто не скасовував. Поки інші бійці на бойовому чергуванні, кухар Кирило на передовій шинкує новорічні салати. До маринаду готується риба. Її хлопці запікатимуть на вогні. От такі два красавці у нас. Настрій святковий, ялинки прикрашені. Втім, бійці кажуть, тут новорічна ніч мало чим відрізнятиметься від інших. Розслаблятися ніколи. Нульові позиції українського війська неподалік Авдіївки. Попри свято, ворог не припиняє обстрілів. Навпаки, в цей час наші бійці очікують ще більшої активності супротивника. Тож більшість часу солдатам доведеться провести біля кулеметів в очікуванні ворожих провокацій та обстрілів. Як звичайно. Пости, дежурство, все не відміняється. Ну, сядемо, поужинаємо там, не без того, але служба є служба. До хлопців піду, обійду їх позиції, привітаю їх. От. Надіюсь, все добре. От що це? Постріл був. Десь вог прилетів. От. І це по нам. По наших позиціях десь. Розриву. І знову ж вон щось є. Да, виход. Зараз буде прильот, да? Да, от бачите? А таке перемир'я новорічне. Ні одної спокійної ночі не проходить. Тобто сказати там, що з того боку йде до миру, там стремління якесь чи щось ще, цього не можна сказати. Ну, у нас ми справляємося. Все хорошо. У нас завжди все хорошо. Ось так і минають воєнні будні, і хлопці кажуть, вони тут, аби за їх спинами був мир та було свято. Тож захисники вітають українців з Новим роком. Ми вам бажаємо всього найкращого в новому році. Мир, влагоди, добробуту, процвітання нашій державі. Тому можете бути впевнені, спокійно там
святкувати Новий рік, ми вас прикриємо. Хочеться поздоровити всіх українців з наступаючим Новим роком, Різдвом, всім веселих свят. Всього самого найкращого в цьому році, щоб він був набагато кращий, ніж 2019-й. Щастя, здоров'я. Ну і великий привіт з Авдіївки від захисників. Всім українцям желаю сімейного тепла, благополуччя, мужества воєнного. Желаю продовжувати підтримувати своїх воєнних. І в новому році ми доб'ємося нових успіхів. Ми відвоюємо нові території. С вашей поддержкой. Поздравляю всех жителей Украины с наступающим Новым роком. Счастья, здоровья всем. Хай все буде Україна. З Донецької області Ігор Левонок, Дмитро Курченко, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Напад на храм УПЦ стався напередодні на Вінниччині. Там побили трьох священнослужителів. Поліція розслідує справу. Більше розкаже Ірина Розова. Село Новоживотів Оратівського району. 11-та вечора. Щойно за територією Свято-Покровського храму Української православної церкви відслужили вечірню молитву, під'їхали три машини. Було чоловік 15 людей. Вони налаштовані були агресивно, кричали, там різні погрози вигукували, сіли фонариками в нас. Ми підійшли до храму. У перші хвилини віряни подумали, що група прихильників Православної церкви України завітала, щоб укотре зірвати замки з дверей церкви, розповідає протоієрей Дмитро. Та раптом один зі злочинців вдарив паламаря Олександра Грицька. А що сталося? Кастетом вдарили по обличчю, ні за що. А можете назвати людину, бо ви її побачили обличчя, вказати його? Обличчя, він світить мені так, як ви, фонариком. Так, так, так. Це був Пасічнюк, його прізвище, колишній поліцейський. Чоловік першим постраждав від нападників, потім побили настоятеля та ще одного священнослужителя. Вдарили мене, штовхнули сходів, якби я злетів зі сходів, підійшов до людини, взяв сніг, приложив до губи, показую, що це по-християнськи, це по любові. Він мені відповідає, в Біблії пишеться, пішов другу щоку. І це йому правому в лице говорю. Що він мені на другий день, я йому ці слова відказую, а він мені каже, що нас не було і сміється. Відбулося все в лічені хвилини. Лихочинці встигли роз'їхатися до прибуття поліції. Одним із фігурантів у побитті був колишній поліцейський. На сьогоднішній день ми володіємо інформацією, що реєстраційні документи на приміщення храму Української православної церкви в цьому селі були в шахрайський спосіб підроблені. І, відповідно, таким чином представники ПЦУ хочуть неодноразово заволодіти цим майном. Ми негайно вимагаємо від представників правоохоронних органів притягти всіх до кримінальної відповідальності. Ситуація, насправді, вона виходить фактично із під зрозумілого контролю. Чому на сьогоднішній день люди, які взагалі не провокують і не створюють додаткових навантажень в соціально-політичному житті нашого суспільства, стають жертвами незрозумілих нападів, незрозумілих осіб? Боротьба за храм, який завжди належав до УПЦ у Новоживотові, триває ще з весни. Попри рішення релігійної громади, будівлю намагалися передати ПЦУ. Зрештою, сторони вирішили дочекатися рішення суду. А поки перебувати в святилищі не можна. Тож віряни проводять богослужіння у зроблену на швидку руч наметі. Ірина Розова, Сергій Мясоєдов. Подробиці телеканал Інтер. Пірати атакували грецькі танкери біля берегів Камеруна. Серед захоплених моряків один українець. За інформацією закордонних ЗМІ, усього нападники викрали 7 людей із 28 членів екіпажу. Влада Греції заявила, що робить усе можливе, аби звільнити людей. Нафтовий танкер «Хеппі Леді» стояв на якорі з кінця листопада. 2019-й був рясним і на події, і на скандали. У ЄС підбивають політичні підсумки року, а тим часом журналісти згадують найбільші проколи чиновників. Хто у чому саме проколовся і як, дивіться в огляді Олена Абрамович із Брюсселя. В якому порядку поставити прапори, де зустрічати, що одягнути і як тиснути руки. Усі ці, на перший погляд, дрібниці у дипломатичному світі строго регулюються протоколом, як і висловлювання найвищих політиків. Та терпіння їх дотримуватися вистачає далеко не всім.
Одним із перших у 2019-му зірвався Дональд Туск. На той час президент Європейської ради. Затяжні перемовини про Брекзит так його дістали, що Туск урешті заявив: у цій справі можна хіба що покладатися на потойбічні сили. Цікаво, яке воно те особливе місце в пеклі для тих, хто пропагував розлучення з ЄС без хоча б чорнового плану. Як зробити це безпечно? Жан-Клод Юнкер, тогочасний очільник Єврокомісії, теж чимало жартував про Брекзит. Перед однією зустрічі із тоді ще британською прем'єркою Терезою Мей він зауважив пластир на його обличчі. Не від гарячих суперечок із нею, просто невдало поголився. Ви, мабуть, помітили наслідки моїх ненавмисних дій цього ранку. Я вперше голився у 15, до статевого дозрівання, і порізався. Сьогодні вранці подумав, спробую ще раз. Тепер ось бачите результат після дорослішання. Кажу, щоб ви не подумали, буцімто це Мей зробила мені рану. Не смішно було Терезі Мей, коли вона приїхала поговорити про Брекзит у Берліні. Канцлерка Ангела Меркель не зустріла її на ганку. І Мей довелося зайти до будівлі самій. Меркель прибігла невдовзі з вибаченнями, і тоді обидві пані повернулися у двір потиснути руки перед камерами. Та перевершила всіх із гримасами цього року шведська екоактивістка Грета Тунберг, коли побачила Дональда Трампа в холі Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Дісталося поточного року і британському прем'єрові Борису Джонсону. Коли він приїхав у Люксембург говорити про Брекзит, його там просто обсвистали. Зрештою, Джонсон відмовився брати участь у прес-конференції, а люксембурзький прем'єр показово вказував на порожнє місце колеги. Тепер слово за міністром Джонсоном. Від нього залежить майбутнє британців і кожного громадянина ЄС, який живе на землі Сполученого Королівства. Це його відповідальність. Найбільше вийшов за рамки усіх можливих протоколів цього року президент Філіппін. Родріго Дутерте розлютився на Ісландію, яка підготувала резолюцію ООН щодо розслідування його кривавої війни з наркотиками. Ісландія? У чому проблема Ісландії? Тільки лід. У вас його забагато. І не зрозуміло, коли день, а коли ніч. Що вдень, що вночі, як у четвертій вечора. Це пояснює, чому у вас немає злочинності. Там навіть поліції нема. Вони просто їдять кригу. Ці недоумки не можуть зрозуміти соціальних, економічних і політичних проблем Філіппін. Образами президент Філіппін не обмежився і перейшов на погрози у вбивстві. Не загравайте зі мною, бо порішу. У чому проблема? Я запитую в активістів із прав людини. Хіба не можна сказати, якщо ви зруйнуєте мою країну, я вас уб'ю? Ну а позапротокольні випади американського президента Дональда Трампа заслуговують на окремий сюжет, і не один. Виходити за дипломатичні рамки – це його правило. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Екстремальне свято у Запоріжжі 2019 рік проводжали незвично. Кількадесят сміливців стрибали з 42-метрового мосту, що веде через старе русло Дніпра. Кажуть, така вже в них традиція. Бачили відчай духів і наші кореспонденти. На самий край, на самий край. Смотри, вперед, вверх, можна пригати. До кроку у прірву Катерина готувалася кілька місяців, зізнається. Спеціально приїхала з Бердянська, щоб побороти страх висоти. Треба стрес цілого року просто туди. Відпустити емоції взагалі. І в новому році вже вийти нормально. Та більшість екстремалів сьогодні не новачки. Який? Сотий? 50-й? Приїхали компаніями із Харкова, Кривого Рогу та Дніпра. Кажуть, Запоріжжя зачаровує. Тут відкриваються краєвиди на Хортицю і на греблю Дніпро-Гесу. А головне – височенний міст. Перший раз дуже страшно, і другий, і третій. Потім вже розумієш, що таке польот, отримуєш адреналін. І от це чувство польоту, яке не сравнимо ні з чим. Доки одні стрибають, інші морально підтримують. Боїмося, холодна погода. Мішають нам пригати. У підготовці до стрибка немає дрібниць, кажуть організатори. Спорядження перевіряють кілька разів. Тут важливо взагалі все. Тобто, да. Всі пряжки повинні бути защелкнуті, всі карабіни повинні бути защелкнуті. Все повинно бути поправлено, нічого не повинно давити, все повинно плотненько сидіти. Такі новорічні стрибки з мосту вже традиція. Ми хочемо, щоб показати, що Новий рік
можна зустрічати не тільки там за новорічним столом, там з горілкою чи чимось, а ще можна отримати таку порцію адреналіну і драйву. Після стрибка на відчайдухів чекає гарячий чай. Далі вони знову повертаються на міст. Ну, я вибрала собі такий стиль житті. Дома мені сидіти не дуже цікаво. Особливо, коли є можливість прыгнути в Новий год. Вот, сидіти вдома – це не для мене. Наступного разу свято для стрибунів обіцяють влаштувати за кілька тижнів на водохреща. Україна! З Новим годом! Галина Якушко, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Як зустріти новорічні свята безпечно? Напередодні у МНС України розповіли, як вибрати гірлянду та де можна запалювати салюти і феєрварки. Більше розкаже Марія Кагал. Ялинка, гірлянди, салюти, бенгальські вогні – щороку вони є невід'ємними атрибутами новорічних свят, а також найчастішими причинами пожеж. Щоб не допустити біди, треба пам'ятати правила безпеки. ДСНС рекомендує встановлювати ялинку щонайближче за метр від стін і стелі, а також якнайдалі від електроприладів. Гірлянду купувати сертифіковану і не залишати її вимкненою без нагляду. Якщо ви вже включаєте в свою гірлянду, то ви краще включаєте тоді, коли ви знаходитесь вдома, і ця гірлянда у вас постійно під наглядом. Наприклад, якщо ви виходите з помешкання, як і будь-який електричний прилад, її треба вимикати в будь-якому випадку. А також, коли ви засипаєте, також її краще вимкнути. По-перше, вона вам не потрібна, коли ви спите, і по-друге, все ж таки, спиться краще, якщо вона виключена, адже воно безпечніше в вашій домівці. За даними ДСНС, на новорічні свята кількість пожеж значно зростає. Щоб уберегти себе та сім'ю, Світлана з дітьми вже кілька років, як гірляндою ялинку, не прикрашає взагалі. Святкують у місті, тож від салютів теж довелося відмовитись. У нас, во-первых, четверо дітей, два кота, поэтому это все может быть небезопасным. Ми тут вже давно, собственно говоря, гірлянди на ёлку не вешаємо, дабы не вийшло ніяких неприятностей. Діти були коли помладше, то ми виїжджали за город, то там, да, там это... салюти пускали, да. Ну, здесь, в городі, звісно, це небезпечно, поэтому ми не займаємося такими ділами. Запускати салюти і феєрверки в Києві заборонено. Якщо ви таки волієте використовувати піротехніку, наприклад, за межами міста, уважно читайте інструкцію. Фахівці запевняють, порушивши правила безпеки, можна сильно травмуватися. Саме перше, на що необхідно звернути увагу, це приобретати сертифіковану бытову піротехніку в спеціалізованих магазинах. Використання піротехніки безпечно при соблюденні інструкції. Коли ви їдете на красний світ, то это опасно, очень, намного более опасно, чем, например, пиротехника. Дотримуватися інструкції нескладно і надзвичайно важливо, адже саме правила безпеки можуть врятувати ваше свято, оселю і головне – життя. Марія Кагал, Василь Сініцин, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». Як зустрічатимуть рік у Львові, які модні тренди на ялинкові прикраси, як краще декорувати новорічне дерево, розкаже Христина Гашенко. Червоні, золотаві, сині й зелені – найпопулярніші цього року кольори ялинкових куль серед українців. Особливий попит мають прикраси у вигляді мишей. Натомість сірі, пастельні, фіолетово-бузкові до душі іноземцям, кажуть львівські виробники. Орнаменти більше на нашому ринку, вони більше так йдуть. Так, більше туди за кордон, більше такі йдуть в зірках розмальовки, більше полоски, геометричні всякі. У нас йдуть квіткові орнаменти, більш такі. Такі, от як вони, от бачите, у нас от таке, може, досить воно користується попитом. Отакі, от бачите, ялинки ті. Далі отакі в нас досить, воно досить цікаво йдуть, вони ці всі іграшки. Срібно-білі тони на ялинці надзвичайно актуальні. Вони – символ прийдешнього року. Модна і класика – червоне і золоте, кажуть декоратори. Особливо в тренді кулі зі стразами, бісером і орнаментом, а також декор. Була в нас ялинка, скажімо, дуже засніжена, ми на ній пустили світло, кілька кришталевих куль і посадили білочок. Тобто там куль було, напевно, ну, штук 40, можливо, на ялинку 3,20. От. Але дуже цікаво виглядало, цікаво було поєднання. Тобто вона вийшла як лісова красуня, зовсім без куль, і лісові звірі були по ялинці.
Середня ціна такої триметрової штучної ялинки з гірляндами та прикрасами – майже 80 тисяч гривень. А ось на львівському ринку новорічні іграшки значно дешевші. По 35 звірятка, є по 25, є такі мешки в різну ціну, по 30-40. Є шишки по 10, шишки по 20, ще такі є класні, по 65. Будь ласка, питайте, що у вас є. Такі банчики. 15 гривень, 12 банчиків. Гірлянди, сніжинки та ангелики. На прилавках різноманітний новорічний дощик. Прикрас багато, клієнтів мало. Не привабило покупців навіть зниження цін на іграшки. Бідкаються продавці. Різдвяночки. Той рік були 150, цей рік 130, 20 гривень. Дешевше. Торгівля впала, немає продажів. Важливі не лише прикраси, а й їх кількість на ялинці, зазначають експерти. А також правильне місце розташування зеленої красуні в помешканні. Головне – зустріти 2020-й з хорошим настроєм. Це те, що за гроші не купиш. А рік щоразу східним календарем прийде тільки 4 лютого. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Новий рік уже зустріли в Австралії та Азії. В Америці лише готуються. Доки свято тільки наближається до України, розкажемо, як його зустрічають у різних куточках світу. Чи не першими на планеті Новий рік зустрічають новозеландці? О півночі за місцевим часом феєрверки вибухнули на головній башті Окленда – Sky Tower. Завишки вона 328 метрів. Прикрашають вежу понад 3 тисячі ліхтариків. На обладнання знадобилося 14 кілометрів кабелю. Світлове шоу можна спостерігати з різних точок міста. А в Австралії салюти заборонили через пожежі. Вогонь у країні намагаються загасити 2 місяці, поки температура б'є рекорди. Виняток на фейерверки зробили тільки для Сіднея. Там кульмінація свята традиційно відбулася біля затоки та оперного театру. Це попри те, що понад 250 тисяч жителів підписали петицію до уряду з вимогою заборонити салюти, а заощаджені кошти виплатити вогнеборцям. Це міг бути перший рік без видовищ. Хай ви зробили паузу, відновили традицію вже наступного року. Цього року на Новий рік залишаються вільними 20% вітрильників у нашому клубі. Хоча зазвичай на початку грудня всі заброньовані. Тобто охочих святкувати цього року менше. Як зустріти свята безпечно? Напередодні Нового року розповідали волонтери у Парижі. За статистикою, майже 90% французів вживають алкоголь у ніч проти 1 січня. Активісти організації з безпеки дорожнього руху пропонували перехожим відчути себе п'яним на дорозі. Ефект імітували спеціальні окуляри. Кампанія нагадала французам, що у нетверезому стані небезпечно гуляти вулицями, а тим паче сідати за кермо. Одного разу я вже зробив помилку, потрапив у аварію, мало не загинув. Тому для мене це актуально. Моє рішення не вживати алкоголю взагалі. Я більше не в цій компанії, тому можу допомогти друзям дістатися додому після вечірки. Америка Новий рік зустрічає останньою. У Нью-Йорку на Таймс-сквер порядок забезпечують поліцейські. Біля ялинки тривають останні приготування. Перевірили кришталеву кулю, що відраховує секунди до півночі. Тестували й запуск конфеті. За цим спостерігали тисячі містян. Загалом святкової ночі на головній площі Нью-Йорка очікують понад 1 мільйон гостей. Катерина Єлісєєва, подробиці, телеканал «Інтер». Останні приготування до свята тривають і на Софійській площі у Києві. Біля головної ялинки країни готуються зустріти Новий рік тисячі українців. Серед них наш Олександр Васильченко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Олександре, вітаю. Розкажи, чи правда, що гарному настрою тепла погода не завадить? Тобі слово. Вітаю, Катерино. Святкування Нового року на Софійській площі останні роки вже стало традиційним. До речі, тут встановлена і головна ялинка України. На площі зараз дуже багато і киян, і гостей міста, і з кожною хвилиною людей стає все більше і більше. Святковий новорічний настрій, тут можна сказати, як і сніг, який щойно пішов, літає у повітрі. Хочу зауважити водіїв, що біля Софійської площі і Михайлівської сьогодні до 3 години ночі буде обмежений тимчасово рух автотранспорту. Міський транспорт буде працювати сьогодні у подовженому режимі. «Київпастранс» робитиме до 5 години ранку, а столична підземка лише до 3 години.
Також на Софійській площі і Михайлівській встановлені різні атракціони, тож тут є себе чим розважити. А також встановлені ядки, де можна скуштувати різні смаколики і, звичайно ж, зігрітись глінтвейном. І от поки люди вже почали святкуватися і грітися, ми разом з ними вирішили підбити підсумки 2019 року. І, власне, от що вони кажуть. Гарний був рік. Знаєте, все залежить від того, як людина на це дивиться. Ну, тобто на якісь ситуації, на якісь ті ситуації, які були в її житті. Є люди-оптимісти, є песимісти. Я стараюся бути оптимістом. Нелегкі, тяжкі, значительні для нашої країни дуже. Пройшло багато змінень в положительну сторону. Святковий настрій для людей сьогодні з головної сцени створюють різні творчі колективи, а концерт новорічний розпочнеться вже за лічені хвилини о 20:45 і закінчиться о 3-й годині ночі. Зі сцени гостей міста і киян вітатимуть різні українські виконавці і Київський державний симфонічний оркестр. І поки люди чекають на концерт, ми вирішили в них запитати, що вони бажають у новому році всім нашим глядачам і, власне, всім українцям. Я хотів побажати, щоб просто, щоб всі жили мирно та працювали над собою та робили краще країну, в якій живуть. Щоб не стало війни в Україні. З Новим годом! Що ще побажати? Мені залишається тільки долучитися до цих привітань. Гарного настрою, щастя, кохання і миру. З Новим роком, Катю! Дякую, Олександре. Олександр Васильченко був з нами на прямому зв'язку із Софійської площі, де готується зустріти Новий рік. Команда «Подробиці» і я вітаємо всіх українців з прийдешнім роком. Нехай ці святкові дні принесуть у ваші оселі радість, затишок та добробута. 2020-й стане для України роком миру, злагоди і процвітання. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі в новому році.